Трагедія на Прикарпатті. Двоє чоловіків загинули, а четверо жінок зазнали тяжких травм через вибух, який стався, коли туристи палили багаття. Усе трапилося високо в горах на полонині поблизу села Вороненко Надвірнянського району. Група була на одному з найпопулярніших туристичних маршрутів. Водночас дістатися до туристів було надзвичайно складно. Подробиці історії в сюжеті Ірини Тимчишин. Вибух прогримів високо в горах на одній із полонин, де на ночівлю зупинилися туристи з Коломиї. Здетонувало там, де палили багаття. Двоє чоловіків, які саме були поряд, загинули на місці. Одному 39 років, другому 26. Ще п'ятеро туристів, із них четверо жінки, зазнали травм. Евакуювати потерпілих було надзвичайно складно, бо проїзду до полонини немає. Рятувальники діставалися до них 2 години. Потім до швидкої за 5 кілометрів несли травмованих на руках. Середній час підйому рятувальної групи, скажімо, від точки автомобіля, це майже 5,5 кілометрів, це година 10 хвилин до місця. Ми не могли потерпілу швидко транспортувати, тому що її треба було дуже бережно, обережно, щоб не завдати їй додаткових ушкоджень і травм. Решту туристів, серед яких діти 3 і 5 років, місцеві жителі вивезли квадроциклами і позашляховиками. Малеча не постраждала, бо на момент трагедії вже спала. Мені позвонив знайомий з Коломиї, попросив виручити, тому що люди збігали кров'ю, і це неможливо було допустити. Відвіз дітей і декілька хлопців з контузією голови. Я їх звіз до асфальту. Вони всі в шоці, в стресовому стані, мало що говорили. Усіх травмованих доправили до Івано-Франківська в обласну лікарню. У 4 постраждалих жінок – множинні вибухові ураження, опіки тіла, численні перелами та різанорвані рани. Одна з найтяжчими травмами – втратила око. Осколочні поранення дуже багатьох частин тіла. Оперують окулісти, нейрохірурги, травматологи, опіковий доктор, все одночасно. На місці вибуху правоохоронці виявили осколки снарядів. Основна версія трагедії – від високої температури, ймовірно, здетонував боєприпас, що лежав у землі ще з минулого століття. Яка там сила вибуху, від чого він виник, наразі немає такої інформації. В цьому місці є інформація, що був і Брусилівський прорив у Першій світовій війні, і лінія Арпада Другої світової війни. Тобто не виключено, що могли там бути вибухонебезпечні предмети. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.